Об 11:10, як законослухняні громадяни, ми подали заявку до Хмельницької міської ради, що в нас відбудеться ця акція. Через 15 хвилин на пульт поліції 102 пролунав дзвінок про те, що нібито саме ця будівля, провулок Пушкіна 11, зараз заміновано. Сюди приїхали поліція, рятувальна служба, медична служба, доступ до цієї вулиці повністю заблокований, і ніхто туди пройти не може, в тому числі і ми, як учасники акції.